Привіт, друзі! З вами канал BassFishing і я Пісюнь. Друзі, хочу сьогодні підняти тему, яка рибалка краще, ранкова чи вечірня. Під час обговорення цього двічного питання рибалки розділилися на дві групи. Одна з них стверджує, що краще клювання спостерігається вранці. Інші ж кажуть, що немає нічого кращого, ніж звичайна вечірня рибалка. Давайте обговоримо це в цьому відео. Немає однозначної відповіді на питання про ефективність, адже визначальним обставином є те, наскільки активно клює сама риба. А у кожної риби свої смакові пристрасті і звички. І не менш важливим фактором є коливання атмосферного тиску і час дня. Давайте ми розглянемо, коли якість риб активніша. Вранці в основному активні хищники, а з мирних риб виходять готуватися лише пристики підростаючого покоління, маленькі карасики, карпики і тому подібне. Ближче до середини дня прокидаються лещі, плотва і частина хижих риб. Настання вечірньої пори активізуються більші карасі, лещі і подлещики, окунь і середнього розміру риба. Може виникнути питання, коли ж клює велика риба. Більшість рибалок впевнені, що справжні гіганти можна зловити тільки з наступанням сутінку і вночі, адже в день хорошому лову заводять дрібнота і середніх розмірів риба. Важливою обставиною є те, що по ночах представники іктіофауни відчувають себе не так обмежено, тому не побоюються переміщатися по водоймі в пошуках ласощів. У висновку скажемо, що можна розраховувати на хороший клюв будь-який час доби. І якщо ви вирішили прийти на водоймище не стільки за уловом, а за відпочинком, то не варто ворочитися на відповідний час доби. Ну а я з вами, друзі, прощаюся. З вами був канал BassFishing. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте ставити колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Зустрінемось на рибалці. Також не забувайте підписуватись на нашу групу у Фейсбуці, Інстаграм. Також у нас з'явився TikTok. Так що будемо раді вас бачити. Дякую за увагу. Не оставим нічого.